Будь ласка, пред'явіть. Ні, ніхто фотографувати його не буде. Будь ласка, я відмовляюсь від фото, від фіксації свого службового посвідчення. Читайте, будь ласка, ви маєте повне право. Прочитайте. А ваше службове посвідчення пред'явіть, будь ласка. Ви мені зовсім його не пред'являли. Службове посвідчення показується на вимогу. Ви представилися і дужні пред'явить. Я вам зразу показав його. Чи ви не пам'ятаєте? Ні, не пам'ятаю. А що, я дужен пам'ятати щось? Ну так. Ви ж водій. Будь ласка, пред'явіть. А хто, що мені забороняє? Виписуйте. Що мені забороняє? Виписуйте далі. Вам нічого не забороняє. Але ну так і все. Там ваших особистих даних немає. Ваш там службова інформація. Не забувайте, будь ласка, про те, що відповідно у вас не тільки є права, ще й обов'язки. Так? Да? Да. Так і у вас обов'язки пред'явіть, будь ласка. Я вам пред'явив тільки що. Що пред'явіть ще раз. Не, я буду 5 разів вам його пред'являти. Може й 10. Будь ласка, реєстраційні документи і посвідчення водія. Я вам вже пред'являв. Ви вже доні мої. Ви вже доні мої пишете протокол. Реєстраційний техпаспорт, пожалуйста, на машину. Я вам вже пред'являв. Ну, ще раз пред'явіть. А чого я дуже надбив? А чого я дуже? Я вам двічі пред'являв. Посвідчення. Я вам тричі посвідчення показував. Не бачив я. Ну, я бачив, камера моя бачила. Ну, добре, то добре, що ви бачили. Іван Миколаївич, місце проживання за машину. Стаття 63 Конституції України. Чи закону навіть України. Під час складання протоколу ви повинні пред'явити. Не повинен. Сказати. Не повинен. Я відмовляюся далі свідчити. Посвідчення водія серія ІХ 23-78-06. Стаття 63. Будь ласка. Ви відмовляєтеся також отримувати постанову, копію. Вам направить поштою, так? Куди хочете, направляйте. Це ваші обов'язки направляють, не мій. ІХ? Я пред'являв, ви вон пишете вже ІХ, щось там посвідчення. 78-06. Ось моєте номер жетона знайти. Видно? О, хоче жетон. Добре, видно. Видно. А ваш номер жетону хотів би? Добре, видно. Іван Миколаївич, реєстраційний документ на транспортний засіб можна подивитися? Я вже пред'являв. Ви вже записали половину записали. Постанови. А і ви від усі мене требуєте щось? Реєстраційні документи на транспортний засіб. Я вже пред'являв. У вас є номер транспортного засобу, будь ласка. Права не зачитують, складають вже протокол чи постанову. Оце молодці. Оце молодці. З вами точно побачимося в суді. Я думав, все нормально. Причина зупинки була ближнє світло не вимкнене. А складаємо що, хлопці? Мовчимо. Ну мовчіть. Добре. Так, да, ми вже повідомили. Я і права повідомили, ви все повідомили. Молодці. Посвідчення не пред'явили. Вам пред'являли посвідчення все, Миколаївич. Ви не пред'являли. Пред'являв. Ви складаєте, ви не пред'являли. На камеру відмовляєтесь. Мені нічого не забороняє знімати на камеру ваше вам посвідчення. Вам так само нічого не забороняє. Ви знімаєте на будь-яку камеру, я на телефон. Так, будь ласка, я ж вам не забороняю цього ну, робити. Ну так і все. А ви відмовляєтесь посвідчення пред'явити. Я вам пред'явив посвідчення. Будь ласка, пред'явіть. Це зафіксувала моя камера, що я посвідчення пред'явив. На вимогу особи. На яку вимогу? На яку? На законну вимогу. На вимогу кого? Покажіть посвідчення водія. Я вже пред'являв. Оце бачите, як пред'являють? Бачите як? О, о, молодець. Молодець. А чого ви так спілкуєтесь? А я вам що, хамлю? Молодець, я ж вас молодець не називаю. Чого так, а як вас називають тоді? Ну, молодці. Ну, а чого ви так спілкуєтесь? Ну, маєте якусь повагу. Добре, я вас матюкаю чи ще щось. Скажіть, будь ласка, що вам не понравилось в моїх словах? Ви так спілкуєтесь, як з друзями, ну. А як я дуже з вами спілкуватися? Як я дуже з вами спілкуватися? Повинна мати якусь повагу, правильно? Я без поваги до вас спілкуюся? Ви ж доросла людина вже. А ви ні? Я? Да. По сравненню з вами трохи менший поводок, але я себе якось вічливіше веду з вами. Так ви повинні зі мною вічливо вести. У вас в законі написано. Ви на роботі. Я ж кажу, не забувайте, будь ласка, що відповідно ваших прав. У вас є ще обов'язки. Які обов'язки? Обов'язки. З вами вічливо спілкуватися? Відкрийте, будь ласка, Конституцію. Та всі люди повинні вічливо спілкуватися. Де таке написано? Які стаття?
етика так говорить. Так це ж ваша етика. Ні, це всесвітня етика. Не знаю, я всесвітній. Ви не знайомі люди, ми ж чому так дуже. Ну так скажіть статтю, яка етика, там, стаття закону. Стаття, ви людина, це чоловічі отношення просто. О, так в законі написано. Незнайомої людини до незнайомої людини. Молодці. Правила, мої правила, ці, як там. Права. Право, зачитали. Молодці, молодці. Так держати. От така треба вчасно робити. Добре, добре. Записали? Знаходимося вже на населеному пункті, вже заправку видно. Вам якесь ближнє світло, щось там. Ні, я ж кажу, лобове. А, ви побачили тріщину лобового скла? Так, ми спочатку побачили. У вас доказів немає. Так, вон камеру оберніть, подивіться на лобове скло. Це що, мені? Ви должні пред'являти мені докази, так, а не я вам. Подивіться. Так подивіться. Так. Ви так будете в суді казати, подивіться там. А що, я скажу. Добре, не добре. Все я скажу. Хорошо. Хорошо. Я хочу в мозках. Хорошо хочу в мозках. Бо я такі підходять взагалі без мозок. Ну так попереджуйте людей. Натягніть, будь ласка, маску. А людина не, поліцейський не повинен знати це. Я захищаю не вас в даний час, а себе особисто. Маскою. Правильно, захищайте. А ви б теж маску вділи. Ну, для своєї безпеки, не для нашої, для своєї. Я сам за себе відповідати. Просто ви бачите, яка пандемія в країні. Яка? Скільки заболіваємих, смертей. Скільки заболіваємих? Ви статистику ведете, так? Так, новості включіть, подивіться. Ну так включайте. Ви ж включали, дивилися, скажіть, якщо ви знаєте. Та я не зобов'язаний вам цього повідомляти. Та ви взагалі нічого не зобов'язані. Я так дивлюся. Ні посвідчення не пред'явить на камеру. Та все вам пред'явить. Нічого. Та ви що? Да. Будете в суді на камеру мені пред'являти. Будемо, будемо. Хорошо. Хорошо, хорошо. Домовимось. О. Щось вам не нравиться, що я вам грублю? Це ще такого, що я і не чую, і не буду. Ні, я не казав, що мені це не нравиться. Я казав, що потрібно людьми залишатися. Так, а я вам що? Що вам вашу адресу сказав? Сформулюйте, будь ласка, речення. Бо я не зрозумію вас. Я не зрозумію, що ви хочете цим сказати, що я вам етику якусь там чи ще. Просто, будь ласка, що ви саме хочете почути з співробітника поліції? Я до вас доцільно звертався. На ви, так, а я, і я до вас нормально. А щось вам вже не нравиться? Вам все пояснили, вам докази надавати. Стосовно чого докази? Що у вас відсутня ОТК? Причина зупинки. Та я ж кажу, тріщина на лобовому склі була причиною вашої ну, зупинки. Ну нема такої статті. 35-ї тріщина. Стаття 125 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Так це ж про причина зупинки яка? Так тріщина, я ж пояснюю. Тріщина на лобовому склі. Що є стаття, яка 35-та зупинка? 125-та. Та це ж купа. Так. Да. А я вас за правила дорожнього руху. Стаття 35. Якщо є очевидні ознаки, що свідчать про технічну несправність транспортного засобу. Стаття 35 пункт 2. Вам показати? Пункт другий відкрити, будь ласка, в статті 35. У вас докази якісь є? Та камеру розверніть і подивіться. Докази моєї зупинки є? Так я ж стою вже. Я ж не в Русі був. Я ж не в Русі був. Я ж не в Русі був, що ви знімаєте. Можна ще ззаді там автомобіля поводити. Не тільки спереду. Я ж в Русі був, я ж стою, що ж ви стоячого знімаєте? Я ж їх навіть не водій зараз. Да. Да. Ви знаєте, хто такий водій? Особа, яка керує транспортним засобом. Я керую? Ви з особу встановили, хто водій? Ви стоїте тут до вечора. Ні, ви встановили особу, хто да, водій? Ви показали посвідчення водія. А ви ж кажете, що не показав? Показали, не для повного ознайомлення. А як це до повного? Як це до повного? Ну, я ж мовчу про те, що ви співробітникам поліції пропонували якусь неправомірну вигоду. За, да? Що, за що, до речі, передбачено кримінальне покарання, шановні. Угу. На майбутнє вам це повідомляю. Добре. Да, щоб були якось
більш обережні в своїх словах. У вас докази є, що я вам пропонував неправомірно? Я на вас ніякі протоколи не складаю. Ні, у вас якісь докази? Ви мене в чомусь звинувачуєте, що я вам неправомірно цю давав, що я там давав? Ну, камера була вімкнена, коли ви казали, ти вже почав писати, чи ще не почав, чи вже почав. Ну, камера ж писала, чи ж? Іван Миколаївич, не відмовляйтесь, будь ласка, від своїх слів. Ти чого я відмовляюся? Можете знайомитись з постановою. Іванченко Іван Сергійович. Це хто? Я. Я? Хто це? Той, хто писав постанову. А хто ж, я ж не знаю, хто писав постанову. Іванченко Іван Сергійович. Він же ж вам показав посвідчення. Ну він не показав. Він показав так, як і ви. Як? Та отож так, вгору вниз. Я вгору вам не показував. Ну вниз, якщо показав. Я тільки підійшов. Чи я вам не показував посвідчення? Добре, що мені тут ще зробити? Що ви показали? Під, підписати? З вашими правами. Якими правами? Ви ознайомили. Що вам оцього полегшає? Якими правами ви мене знайомили? Все, будь ласка. Дякую. Зафіксували? Зафіксував. З якими правами тепер ви мене ознайомили, як ви заклали постанову? Ви слухайте, будь ласка. Має право. А це не перед тим предскладанням постанови, хлопці? Давати пояснення. Давати докази, заявляти клопотання, при розгляді справи користуватися, юридичною допомогою. Я вам Добре, все, я не перебивати вас. Іншого фахівця у галузі права, який за знаком має, за законом має право на надання правової допомоги особисто чи за дорученням юридичної особи, виступати рідною мовою і користуватися послугами перекладача, якщо не володіє мовою, якою ведеться провадження. Оскаржити постанову по справі протягом 10 днів, з дати вручення такої постанови у вищестоящий орган, вищестоящій посадовій особі, або в районний у місті, міський чи міськрайонний суд у порядку, визначеному Кодексом адміністративного судочинства України з особливостями, встановленими КУПАП. Відповідно до статті 63 Конституції України особа не несе. Або пояснення щодо себе, членів сім'ї чи близьких родичів, коло яких визначається законом. Штраф має бути сплачено особою, яка притягається до адміністративної відповідальності не пізніше, ніж через 15 днів з дати вручення їй постанови про накладення адміністративного стягнення по справі про адміністративне правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксоване не в автоматичному режимі, а в разі оскарження такої постанови не пізніше, як через 15 днів з дати повідомлення про залишення скарги без задоволення. У разі відсутності самостійного заробітку в осіб віком від 16 до 18 років, які притягаються до адміністративної відповідальності, штраф стягується з батьків або осіб, які їх замінюють. Штраф вноситься особою, яка притягається до адміністративної відповідальності в установу Банк України за винятком штрафу, що стягується на місці вчинення правопорушення, якщо інше не встановлено законодавством України. У разі несплати особою, яка притягається до адміністративної відповідальності штрафу у 15-денний строк, постанова про накладення штрафу надсилається для процесового виконання до відділу виконавчої служби за місцем провадження перебування особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, місцем її роботи або за місцезнаходженням її майна в порядку, встановленому законом, у порядку примусового виконання постанови про стягнення штрафу за вчинення адміністративного правопорушення з особи, яка притягується до адміністративної відповідальності, стягується подвійний розмір штрафу, визначеного у відповідності статті КУПАП та зазначеного у постанові про накладення адміністративного стягнення по справі про адміністративне правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксоване не в автоматичному режимі, витрати на облік зазначених правопорушенням. Іван Миколаївич,
будь ласка, розпишіться за отримання копії постанови. Я можу там якісь внести свої... Тільки підписатися, так? А що тут написано? До постанови додаються. А що у вас, нічого не додається до постанови? А що ви тут пропустили? Нічого не додається. До постанови не додається. Що, що там додається? Ви будете отримувати копії постанови, чи не будете? Буду отримувати. Так а я можу свої пояснення написати? Якщо ви будете оскаржувати, то ви оскаржуєте в суді, надаєте там свої пояснення. Які ви можете пояснити тут не доводити? Я... Клопотання, я маю право. Яке клопотання? Клопотання. Ви б зачитали мої права, як вже склали постанову. А не вперед, зразу права, а потім постанову. Ви викликаєте адвоката, якщо ви маєте клопотання? Ну, а ви не викликаєте? Ні. Ага. Тоді перенести справу. Справа не переноситься. А чого не переноситься? То, що складається на місці. Хто вам таке сказав? Ви сказали таке? Я буду з вами стояти довго, мабуть, так? Да? Та, мабуть, довго. Ви відмовляєтеся від отримання копії, так? Да? Ні, не відмовляюся. Ви мої права зачитали. Я можу з якимось пунктом, з тим, що ви зачитали, скористатися? Можете. Ну так і добре, я хочу перенести справу, зустрітися з адвокатом. Так викликайте на місце події. А що на місце події? Де так написано, що на місце події? Переноситься справа на день, на два, на три. Немає такого, переноситься на день, на два, на три. А чого це немає? Так ви мої права нарушуєте. Ніхто ваші права не нарушає. Так а що ви робите? Постанову неправильно склали. Склали, а потім права зачитуєте. Це правильно? Немає постанови. Посвідчення ви досі не показали мені. Я вам показував. Що ви мені показували? У мене є, як ви показували. Що у вас є, яке показували? Ну, на відео, як ви показували, отак, отак. Я так не показував. А хто показував? Мені ось ваш колега показав, я зняв на відео, а ваше я ще не бачив. Ви будете підписувати чи ні? Буду підписувати. Будь ласка, підписуйте. Де він мені писує? Не згоден. Шановний, треба підпис ставити. Я напишу, що я не згоден. Мой. Я вам що кажу? Так я пишу підпис. Який підпис? Ну, свій підпис. Не згоден, це підпис у вас? Да. Ви що, вам паспорт показати мій чи що? Мої права порушені, я напишу, а що ви хотіли? З вами які так будемо просто так? У вас не було отакої... Як ви це... причина зупинки? Підпис, будь ласка, поставте. Мої права порушено. Звісно, буду. Мені це нічого не забороняє. Будь ласка, ручку дайте. Вам буде надіслано поштовою адресою. Ага. Постанова, чекайте. До побачення. До побачення. В суді побачимося. Поліцейський.